редакція. Всім привіт, це редакція. У Верховній Раді на голосуванні знаходиться законопроект, який дозволить приватизацію Одеської кіностудії. А отже, зараз фактично вирішується подальша доля підприємства. Чи врятується нашу кінофабрику, та взагалі, чи відбувається там зараз активний знімальний процес? Про це і поговоримо разом із генеральним директором Одеської кіностудії Андрієм Осіповим. Андрій, вітаю вас, проходьте, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня. У Верховній Раді підтримали у першому читанні законопроект, який фактично дозволяє приватизувати Одеську кіностудію. Але я знаю, що там не все так просто. Розкажіть, будь ласка, більш детально про це. Насправді не приватизувати дозволяє, насправді скасовує закон, який був на заваді для там відчуження пакету акцій і так далі. Цей закон втратив чинність вже понад рік тому, в квітні минулого року. Але насправді закон дуже добрий, він великий, він регулює діяльність кінокомісій. А про Одеську кіностудію там лише в перехідних положеннях написано. Ну просто як нормативний акт, який втратив чинність. Так ось, на сам закон чомусь не звернули увагу, а закон насправді надзвичайно класний. Це закон, який присвячений діяльності кінокомісії в Україні. Він регламентує, як вони мають створюватися, як вони мають діяти, як вони мають фінансувати кіно. Це взагалі революційна річ, яка спричинить розвиток і місцевих кінолокацій, і створення власного продукту, і багато-багато класних речей. Я просто очікую, коли нарешті цей закон прийметься. І, до речі, буквально сьогодні наші колеги були в Одеській міській раді. Надзвичайно конструктивна розмова з приводу діяльності кінокомісії. Сподіваюся, що в Одесі скоро буде кінокомісія. Тобто її зараз немає, лише будуть створювати? Немає. Є успішний досвід Тернополя, здається, Львова. Є зараз розмови про утворення, вже на останній стадії утворення кінокомісія в Києві. Сподіваюся, що Одеса приєднається і теж буде в лідерах цього процесу. Повертаючись до приватизації, розкажіть, будь ласка, скільки зараз акцій, взагалі, як вони розподілені? Скільки належить державі, а скільки у приватних руках? Так, з 2005 року, коли відбулося акціонування Одеської кіностудії, державі належить 50% плюс одна акція, і приватний акціонер, який володіє часткою, 50 мінус одна акція. Тобто контрольний пакет належить державі. Я вірно розумію, що після прийняття цього закону, тобто старий буде скасований, і отже, ось у ці 50 плюс одна акція, їх також можуть передати у приватні руки. Не знаю, коли це буде. Можливо, це буде в 2020 чи 2021 році. Питання йдеться не про продаж, а про взагалі можливості розвитку. Є два акціонера. Держава має контрольний пакет акцій. Чи надає держава достатньо грошей як власник для розвитку свого майна? Ні. Подивіться, за весь цей час жодних інвестицій. Чи повинен акціонер, який володіє пакетом акцій неконтрольним, меншим пакетом, чи повинен він виконувати обов'язки за державу? Знову ж таки, ні. Якщо ми хочемо розвивати кіно, то це лише приватні інвестиції. А приватні інвестиції прийдуть тільки в приватне підприємство. Тобто, я правильно розумію, що ви виступаєте, ви підтримуєте позицію віддати у приватні руки за приватизацію? Звичайно, і будь-яка свідома людина це підтримує, адже роздержавлення секторів економіки – це нормальний європейський процес. Так є скрізь. Кіностудія – це лише сервісний майданчик. Держава повинна виконувати лише стратегічні функції, наприклад, там зони, де проходить кордон, чи якісь підприємства, які забезпечують обороноздатність. Все решта має бути за нормальним принципом передано приватну власність. Ще Адам Сміт казав, хочете, щоб перетворити пустелю у квітучий сад, віддати її у приватну власність. Хочете перетворити квітучий сад у пустелю, віддайте її в державну власність. Ось у нас у державі є чимало величезних таких об'єктів, які ось продають, але ніяк не можуть їх продати. Вже ціну цю знижують. Лише в Одесі там можна стадіон Чорноморець згадати, ОПЗ і так далі. І ось спілкувалася неодноразово із експертами, з економістами, і вони кажуть, що зараз найкращі часи, аби щось продавати. Ось, наприклад, якщо у вас є якась річ, то звісно ви будете чекати, коли її ціна буде більш високою. Що ви з цього приводу думаєте? Можливо, якась рація в цьому є, але тут варто зрозуміти таку річ, що Одеська кіностудія, якщо зараз не залучати інвестицій
істотних інвестицій, які пов'язані із реновацією, перебудовою кіностудії, ну, ми просто її втратимо. Треба розуміти, що це, перш за все, технологічне підприємство, високотехнологічне. Чи відповідають на сьогоднішній день технології Одеської кіностудії сучасним умовам кіно? Звичайно, ні, вони застарілі, вони найкращий розквіт був у 70-х роках. Чи є на Одеській кіностудії нормальні комунікації? Водогін, каналізація, електрозабезпечення, інші комунікації? Звичайно, ні, бо все це застаріло. Додайте до того, що територія Одеської кіностудії забудовувалася несистемно. Частина будівель була збудована на початку 20-го століття, частина в довоєнний і повоєнний період. І найновіша будівля на території Одеської кіностудії – це її власне адміністративне здання, центральний офіс 1974 року. Жодних системних комунікацій, жодної системної забудови там не було. В таких умовах робити високі технології чи забезпечувати процес надзвичайно важко. Тому, очевидно, перша задача моя як керівника – це забезпечити те, щоб були прокладені абсолютно нові сучасні комунікації. Після цього, звичайно, потрібно оновлювати будівлі, будувати нові склади, де можна зберігати наш фонд костюмів і реквізиту, покращити умови зберігання нашої кінозброї, надати кращі умови роботи працівникам, нарешті припинити жити в розвалинах. Так ось, цього всього не буде, якщо ми будемо ставитися до території просто як до заповідника. Це підприємство. Ось, слухаючи вас, я розумію, що ви ось такий комерсант, ну, буду відверто. Ну, я кризис-менеджмент. Ви ж у цій кіношній тусовці, ви знаєте своїх колег. А взагалі-то, чи є охочі, які готові вже придбати? Сподіваюся, що такі охочі є і впевнений, що той інтерес до кіностудії, який зараз я розвиваю, будучи на посаді, ми працюємо над створенням позитивного іміджу Одеської кіностудії, ми проводимо багато класних заходів, ми вкладаємо частину своїх грошей, ресурсу і трудових резервів, ми вкладаємо у розвиток музейної справи. Той закон, про який ми згадували, про кінокомісії, в ньому є одне з положень щодо державних кіностудій. Там написано, що державні кіностудії навіть у випадку її приватизації не мають права змінювати свій профіль протягом 10 років. І я обома руками за. Це чудова річ. І це потрібно зробити. Чи не може бути так, що ось хтось там викупить кіностудію, 10 років вона так і буде в занепаді стояти, а потім просто візьмуть і заберуть цю величезну ділянку в центрі міста, на Французькому бульварі. Так може думати лише забудовник. І це ті, хто пише пости негативні. Значить, вони думають міркуванням забудовника. Але насправді, чи належить ця земля Одеській кіностудії? Ні, бо ця земля належить територіальній громаді Одеси. Хочу з вами поговорити про кіновиробництво. Взагалі-то воно є? Щось робиться? Якісь стрічки? Я маю на увазі не рекламу або якісь епізоди, які знімають. Так. Ось повноцінне кіно в 2017-му. Скільки зняли? Зараз спробую згадати. Давайте візьмемо, оскільки кіновиробництво процес рідко вимірюється роком, інколи він захоплює інший рік, давайте 2016-2017 рік. Так ось, в цей період варто згадати роботи, які були здійснені у копродукції із компанією Insight Media. Це «Таразі, прощання із пустелею» режисер Олександр Денисенко, Антон, режисер Заза Урушадзе, «Червоний», була прем'єра в минулого року, режисер Заза Буадзе, фільм «Зрадник», режисер Марк Хамонт, потім два українсько-болгарських проєкти, які в нас були, це «Вовки на борту», повнометражний ігровий фільм, режисер Константин Бонів і фільм називається «Гешев», це документальний фільм, українсько-болгарський, режисер Васил Барков. Також у нас було кілька короткометражних стрічок. Це наша стрічка «Дякую» Олег Карпенко, режисер, стрічка «Movie Up» Сергій Рахманін і співпраця з молодим режисером Олексієм Хорошеньким. Фільм називається «Остання карта». Сподіваюся, що нікого не забув і нікого не образив. Погодьтеся, що це свідчить про те, що працюємо. Минулого року підписали угоду про
знімання і продовження історії про Червоно, вірніше, не продовження, а попередній приквел, так званий «Червоний 2», як наш робочий проєкт називається. Оце ж я вам назвав картини, в яких ми приймаємо участь. А ще є картини, де ми просто як обслуговуючі, як сервісний майданчик. Таких картин є досить багато. Зокрема, тільки в цьому році в 5-му павільйоні Одеської кіностудії в локаціях нашого музею, у нас є така можливість надати локації музею для зйомок, було знято вже 4 проєкти, знімалися. Окрім цього, минулого року в локаціях було знято 2 серії фільму документального «Ніч в музеї». Також у нас на території Одеської кіностудії знімався фільм на замовлення каналу «1+1» і Sisters Productions, називався фільм «Сувеніри з Одеси». Крім того, закінчена робота і вже була прем'єра, фірма «Будущее» виготовила фільм, який називається «Горизонти кохання». Ну, як на мене, знову ж таки, скажу, що не хочу ображати тих, кого не згадав, але роботи доволі багато. Наскільки мені відомо, до 2014 року Одеська кіностудія, вона тісно співпрацювала із Росією, але після того, як відбулася анексія Криму, розпочалися військові дії на Донбасі і так далі, зараз співпраця припинена і взагалі, чи відчуваєте фінансове погіршення від цього? Наскільки це економічних збитків завдає підприємство? Мені важко сказати, я в той період не працював. Якщо говорити про економіку, то, звичайно, я, коли здійснював порівняння, то був такий спад. 2014 і дві третини 2015, а потім почалося зростання. Тому, напевно, те, що ушли звідси російські групи, можна сказати, більш допомогло Одеській кіностудії. Бо коли вони розглядали це просто як виробничу базу, використовували, просто юзали як територію, як склади, загружали роботою. Да, звичайно, постійні гроші, постійні замовлення і так далі. Але нічого власного не робили. Це була така гірка пілюля. Вона, знаєте, як пригодовує така ведмежа послуга, це росіяни були. Тобто я правильно розумію, що росіяни пішли, але замість них прийшли інші країни. Які саме? Прорахуйте. Ох, дякую вам за це запитання, бо у нас зараз завершуються перемовини з 2 хорошими компаніями. Про одну не можу поки що сказати, готуємося, що можливо під час Одеського міжнародного кінофестивалю ми цю інформацію відкриємо, наразі вона службовий характер носить, просто не хочемо наврочити. А відносно однієї вже можу сказати, бо там вже фінальна стадія. Близько року ми ведемо переговори з компанією, яка норвезька компанія називається «Film Camp», місто Нарвік. Як ви розумієте, для норвегів, як і для України, відношення до російської території приблизно однакове. Так ось, компанія «Film Camp» для Одеської кіностудії – це можливість інтегруватися в європейський ринок. Це можливість отримати від них фахівців і заснувати тут спільну школу кіно на території Одеської кіностудії. У нас вже навіть народився спільний кінопроєкт, який вони готові залучити гроші, частину грошей будемо ми шукати, і велику частину грошей вони надають. Фільм пов'язаний з історією України, з Голодомором, це 20-ті роки, Харків і Слобожанщина. Художній фільм. Історія надзвичайна. Тим більше зараз це дуже гостро стоїть питання. Більше не розкажу, бо боюся, що вкрадуть ідею. Чий сценарій? Хто написав? Автор сценарія наш, режисер Одеської кіностудії. Звуть його Константин Коновалов. Ну, він автор сценарної ідеї. А режисер? А режисер поки шукаємо. Дякую вам за цікаве спілкування. Пропоную завершити нашу приємну розмову на цій добрій ноті. Дякую. Дякую вам. Разом із генеральним директором Одеської кіностудії Андрієм Осіповим ми поговорили про стан справ Одеської кіностудії, а також її ймовірну приватизацію. Ви дивились інформаційний проєкт «Редакція». До зустрічі!